В акваторії Дніпра 22-річна Софія Науменко віртуозно керує своєю яхтою. Вітер і хвилі не заважають спортсменці виконувати повороти і проходити знаки. Щодня по 3 години Софія відточує складні технічні елементи. Чисто на воді я проводжу 3 години в день в середньому. Ну, буває 2, буває 3. Плюс ще я бігаю і на велосипеді їжу. На воді мені подобаються технічні елементи, які виконують повороти, нагибання знаків. Старту. Олександр Герасименко – тренер Софії. Саме він навчав її азам вітрильного спорту і врешті привів до срібної медалі Кубка Європи. Каже, перегони на водоймах – найбільш ефективне тренування для спортсменів-вітрильників. Обычно у нас тренировочные гонки – это самое распространенное на маленькой коротенькой дистанции. Благодаря короткой дистанции быстрее отрабатываются все элементы. То есть сама гонка длится 10-15 минут, и мы можем прокрутить очень много гонок, там, до 20, скажем, за тренировку. И очень эффективно получается. Вітрильники, як і інші спортсмени, мають регулярно тренуватися. Софія проводить на воді до 5 годин щодня. Хоча часто тренування залежать і від погоди, говорить тренер. Сонце, вітер, штиль або хвилі впливають як на настрій спортсменів, так і на кінцевий результат. В різних погодних умовах буває, швидше встають, в одних погодних умовах можуть працювати і 5 часов, тому в залежності, допустимо, якщо пройшла там неділя штилі, а потім подул хороший свіжий воздух, ребята соскучились, вони з охоткою можуть і 5 часов навіть малиші займатися. Софія Науменко 8 років займається вітрильним спортом. Нині вона член національної збірної України. Минулоріч у своєму олімпійському класі яхт «Лазер Радіал» вона стала срібною призеркою Кубка Європи. Наразі спортсменка наполегливо та затято тренується, аби отримати олімпійську ліцензію та поїхати в Токіо. Ну, тут немає чогось прямо самого важного. Тут все складається з якихось составляючих. Фізична форма, тактика, техніка. Нету мелочей, все важно. Просто воно вже все оточено до автоматизму. І на соревнованиях ти думаєш в основному так тобі, і все. Техніка повинна сама вже, сама повинна все виходити. Найближчим випробуванням сил для спортсменки стане чемпіонат України. Він пройде вже 19 липня у Миколаєві. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».